Слава Україні! Друзі, сьогодні, вночі так сталося, весь Фейсбук сьогодні пише, так чергово пише, як постійно писав, так і пише про всі моменти, які творяться, да? Не так, як це може там ЗМІ преподносити, там случайно все случилось, там щось таке, там бухнуло, як ЗМІ. А Фейсбук, наша народна соцмережа українська, сьогодні українського суспільства, де всі один за одним наблюдають, вона пише, як завжди, правду, чергову правду про те, що це є. Хто є винен в цьому і що саме робиться. Я хочу сказати вам про стойло Кремля в Україні, на теренах України. Що це таке? Стойло, да, яке стоїть і його неможливо рушити. Воно вперто стоїть і вперто таким чином, як варварським своїм, там намагається війти до ваших домівок, до ваших дітей, до ваших жон, нав'язати саме вашим жонам, і вашим дітям, і вашим онукам те, що це є Кремль, і це є така от Росія, це траля-ля-ля-ля-ля, і нічого більше ви не поробите. Оце стойло, як його можна сьогодні побачити? Давайте звернемо увагу на те, що у нас називають правоохоронний орган. Да? То, що нам намагаються надіти цю ладанку і вставити цю касету. Вибачаюся, зараз поправлю, тому що я виключу цей звук, тому що він задовбав, чесно кажучи. О. Що таке є правоохоронний орган? Правоохоронний, Служба безпеки, ГПУ там і тому подібне, це Верховна Рада, тому подібне. Давайте про Службу безпеки. Служба безпеки – це ті, хто мають забезпечувати безпеку, так? Це така служба – забезпечувати безпеку України. На сьогоднішній день свідоцтво цієї роботи, да, Служби безпеки, ми розуміємо, що це реально не просто ганебна, там тупі, які нічого не розуміють. Ні, я вас запевнюю, ні. Це все розуміють і все робиться так, щоб знищувалися склади, щоб саджалися всі проукраїнсько налаштовані громадяни, знищувалися так, як ці склади. Щоб України не існувало як такової, щоб існувала Росія, там російська якась болотна там імперія. Що я вам хочу сказати? Це ФСБ, це не СБУ, це ФСБ. І роблять ці люди так само, все на руку Кремля працюють. Тому що це є прокремлівський апарат, який знаходиться тут на теренах України. Це один і стовпів стойло Кремля. Далі. Давайте ми побачили, да, безпеку України сьогодні за 5 років, за скільки складів підривається, скільки сепаратистів запускається і на посади і тому подібне. Давайте подивимося на правоохоронний орган на сьогоднішній день, МВС. МВС. Що робить МВС? Вбили когось, приїхали там, опечатали щось там, якісь там слідча оперативна група зафіксувала то, що когось вбили. Щось зробилося, там якась кримінал. Вони приїхали, зафіксували. Це як якісь фіксатори того, що робиться. Охорони ніякої нема. Є просто фіксація злочину, чи що би там не називали, вони якби фіксація. Плюс вони діють проти українського народу. Вони захищають
якийсь олігархат, так, який приймає антинародні закони, б'ють людей. Оце да, оце в них у цих, вони б'ють людей. Це інша із стовпів стоїла Кремля, МВС. Вони затримують, б'ють патріотів, саджають, да, там, по тюрмах. Вони якби протидіють народу України. Так само від старушки, да, старика до молоді. Все це є МВС. Саме МВС на чолі Захарченко, Заваковим, з Беркутом, той, який вони якби був їм підпорядкований. Саме МВС робило, вдівало георгіївські стрічки на себе, оголошували, допомагали робити, створювати ДНР, ЛНР, такі сепаратистські, да? Саме МВС і ці підрозділи Беркуту, які потікали, стріляли в людей, патріотів на блокпості, які вони вже відділяти Крим встановили. Це був Беркут, який сьогодні працює в поліції. Беркут, той, який робив блокпости ДНР, ЛНР, роздавав наркоманам зброю і знищував українців на своїх там якби типа територіях захоплених. Але це був Беркут, це є МВС, щоб ви просто розуміли, це ті, які працюють на сьогоднішній день в МВС. СБУ, повернемося трошки до першого стовпа стоїла Кремля в на теренах України. Це ті, хто заводили на Донецький аеропорт сепаратистів. Це ті, хто сприяють на сьогоднішній день кремлівському апарату працювати, щоб ніхто цьому не заважав. Це ті, хто мають забезпечувати безпеку, але роблять все навпаки, так як це є ворожа структура, це є кремлівська структура. І це є противники українського суспільства. Також МВС, це ті, хто устроїв нам ДНР, ЛНР, хто розстрілював на Майдані людей, це є злочинці. І СБУ, яке так само виловлювало, викрадало патріотів, катували чи що ж, це є ФСБ. На сьогоднішній день ми можемо багато дивуватися, що така та ситуація у нас в Україні, що ж нам робити, що ж нам робити. Зараз давайте подумаємо, порозмислимо, що нам робити. Писати далі, коли Генпрокуратура, це я думаю, ви розумієте, це про кремлівські, взагалі малюнки. Генпрокуратура, МВС, ми живемо по кремлівському порядку денному. Це є їхня структура. І вони тут постійно були при Севдепі, при Совєтському Союзі, і вже Майдан, Небесна Сотня, просто підірвала цю консерву на сьогоднішній день, яка починає воняти, і ми починаємо розуміти, що це є у нас генерал Муженка, партія регіонів, Порошенка, партія регіонів, Аваков, це вообще якийсь, вибачаюсь, підіраст, який жив з мальчиками там. Вообще це ганьба, вообще якийсь чукча, який засів, блін, його вже скільки Майдан проклинає, скільки знімати його питаються, намагаються. Він вбиває Сашка Білого з Євдокимова, проводить операцію з ФСБ. Він пакує патріотів реально. Сидить і все, і не порушнешся. Але такі слова, як відставка, вимоги, бо це є такий стовпчик Кремля, який також само присутній, і його мало-мало хто помічає. А я вам скажу, це стовпчик Кремля, ви знаєте, як у Путіна є такі там фанати свої, фанати і футбольні фанати і тому подібне. Там вони там можуть там похуліганити, там ще щось.
там по машини побити, там попалити, знаєте, така улічна така сила, знаєте, така, яка може там по мозгам настучати комусь там, чи що, в незаконно, чи ще щось там, побігати там. Є лідерки такі, ватажки цих таких спортрухів, таких маргаринових, ретаболільних, таких там, ну, бронелобих, і правильно так сказати. Так от, такі спортрухи Путін використовує саме на тих, хто, кого він не може достати по законодавству, йому незручно, він починає якби такими бандформуваннями, групуваннями давити, тиснути на людей. Так от, і це те ж саме підкоряється йому. Так само робить сьогодні Аваков. Так само робить сьогодні ця структура МВС. Да, там, в них є там свої там нацдружини, яким там сніжок підчищають, там, там здають по якихось там, співпрацюють, ловлять злочинців там разом. Так само і порубійські ці всі самооборони, які там злочинців ловили, виводили Савелюка, який розстрілював Небесну Сотню, який прийшов роззброювати правий сектор. А правий сектор – це хулігани, це злочинці для них були. І так само такий псевдопатріотичний стовп Кремля, який практично більше всього вводить в оману українців. Це партійні патріоти. Це є таке саме, вообще, знаєте, як баба з яйцями чи ще чимось, ну, якась аномалія. Партійні патріоти. Що це таке? Як це можна гратися по правилах Кремлю, да, Кремля, і називатися українцем? Це є нонсенс. Так от, це ми більше всього не помічаємо. Давайте на сьогоднішній день зробимо маленький такий підсумок, ну, того, що є СБУ, це є ФСБ, це є стовп Кремля, який треба рушити його якось і посовувати з терена України. МВС, це є МВС прямої дії, апарат Кремля, так само, який наразі сьогодні Голубанів, сепаратистів, який дає сьогодні Амбройськіну, ставить патріотів на коліна. І багато от стріляють там Сармата, там МВС, їздять, виконують всякі брудні завдання. Це є стовп Кремля, це МВС, це Біркута, які зараз в попах там в поліції, які вдівали стрічки георгіївські, які розпалювали ворожнечу в Україні. Це є такий стовп, саме такий поскудний, грязний, який і... Ну, я про ГПУ не буду казати, це придурочна взагалі тема в очках, яка там гральні заклади, там таке. Зараз вибачаюсь, мене тут в лісі трохи апарат такий український. І є патріотичний, так званий патріотичний рух, який постійно, якби також не можна посунути, зрозуміти неможливо, який постійно веде якусь таку боротьбу, знаєте, імітацію таку, знаєте, він імітує, запрошує до себе, до своїх лав, має достатньо грошей для цього, які ми так розуміємо, що ті за Ваковим, знаєте, ну от давайте повернемося до того, що я хотів сказати. От призивають до об'єднання для того, щоб протидіяти цьому стойлу кремлівському на теренах України. Об'єднатися для того, щоб протидіяти. Давайте задамо собі питання. Об'єднатися з ким? Перше. Партія «Національний корпус» на чолі з Андрієм Білецьким. Білецький Андрій, який вийшов з правого сектора, який був в правому секторі і разом з Ківою, коли Ківа був в правому секторі, разом там з Ярошем, з Сашком Білим. З тим Сашком Білим,
який символізує сьогодні націоналізм України, правду і реальну боротьбу проти ворога, який був польовим командиром в Чечні, допомагав проти Кацапстана окупації цих агресій, який мав реально певний авторитет, якого вбивають, і Білецький з цим вбивцею починає тиснути один одному руки, і вся Україна це бачила, і всі знають, що Білецький є просто зрадник, є такий преференціальний патріот, на який бере у Кремля далі три точки. Тому на сьогоднішній день, як ви вважаєте, як можливо об'єднуватися з цією людиною? Ти що, об'єднатися з Аваковим, з МВС? Це недобре, це не є нормально. І Україна ніколи не піде на це об'єднання. Друге, я не кажу про ті хлопців, які там в Нацкорпусі, які не розуміють ситуацію, хоча вони мають її розуміти, малий ти чи дорослий, ти маєш знати, що коли вбивають націоналіста України і той, хто очолює ваш рух, є якби зрадником цього героя, то ви маєте самі робити висновки і не грати себе таких якихось незрозумілих, типу, ми нічого не знаємо. Вивчайте історію 2013 року по 2018 України, націоналізму, будете все знати. Далі. Ярош. Людина, яка будує також само там все, там якась партія, з Ярошем об'єднуватися. Може з Ярошем? Ярош, ну, людина, яка особисто мені багато чого обіцяла, коли я її за граві запитував, буде в нас зброя чи ні. Нічого не було, ніякої зброї. Брехун. І ще й брехун, вибачте, не то, що він, я сказав, що в нього є 5 гривень, а в нього не було 5 гривень. Ну, то не біда. А це трошки інше. У мене 5 дітей сиділи, і батьку їхньому сказали, що буде все нормально, на Майдані все чітко. А виявилося так, що батько залишився з побратимами, з хлопцями, тет-а-тет з БТРом, розумієте, з Беркутівським. Той Ярош, який тайком ходив зустрічатися з Януковичем, розумієте? Той Ярош, який вивозив поза наказом разом з Порошенка беркутів, ну, цих ВВшників, там, снайперів з Майдану, що весь Майдан прокалував ці шини і розбивав ці окна. І ще й використовував хлопців, які йому щиро вірили, робити коридори Царьову, який є комуняка, який реально розповсюджував також ворожду в Україні. З цим Ярошем, той, який сказав, що я не знаю лісника, героя України, якого зганьбив сьогодні, намагається зганьбити Кремль, як типа такого якогось диверсанта, як він називає там, типа від Кремля. Але ж ми зрозуміємо, що це наш побратим, наш диверсант, який працював, підривав їх там так, що аж гай шумів по всьому ДНР, по всьому ЛНР. Робив направо-наліво і цих мусорів і тому подібне, сепаратистів. Але він був знищений тут, і Ярош, він не знає, потім получав орден від Порошенка, який знищив лісника. З Ярошем може об'єднуватися? Давайте подумаємо про об'єднання на сьогоднішній день. І що таке стовп під егідою патріотів України, кремлівський, який стоїть на наших теренах? Може, потягне боку? Потягне боку, може, нема питань. Тягне бок, свобода, може, дійсно, це є ті, які дійсно, якби, є ті, що це не Білецький, це не Ярош, це тягне бик, тягне бок. Тобто, це є свобода, яка так само бігала в лиці, я буду так казати, якщо ви причетний до цих рухів на сьогоднішній день, це стосується вас. Ви є одне єдине тіло зі своїм лідером. Ви є співучасники дій свого лідера. І кожен має за це відповідати і буде за це відповідати.
Знаєте, як кажуть, Бандера прийде, як вони казали, порядок наведе. Так що це 100%, навіть не сумнівайтеся. І він вже близько. І до чого я про свободу? Це тягнебик, я так пов'язав, як і за ручки з Януковичем вони бігали там, пожимали. Пожимали ручки. Чомусь там наш патріарх, да, як відмовлявся получати у Януковича орден, який вручав, і сказав, що ці руки повні крові. А після цього тягнебок міг тиснути ці ручки Януковичу, бігати з цим там очкариком, цим, блін, Яценюком, цим, блін, Кличком там, який взагалі, типу, взагалі ні при ділах, не знаю нічого. Там пробиті мозги. Чи конкретно з ким нам об'єднуватися сьогодні? Скажіть, з ким? Бачите, ну, так от, якщо привести там, може, Сіт-14, який там крутить там патріота, да, там, блогера, який знімає, розповсюджує правду, його крутить в своїх формах прям з наліпками Сіт-14, доставляють його в СБУ, там якого потім катують, б'ють, а потім виясняється, що він невинний, так помилилися випадково. Може цих таких сексотів, Суд-14, які виконують якісь дії, да, співпрацюючи з одним із стовпів Кремля на теренах України, яке називається СБУ на сьогоднішній день? Може з ними? З ким? Які ще у нас є націоналістичні рухи на сьогоднішній день в Україні, які дійсно рушать з народом України? І дійсно, які не десь не доїдають, не досипають і борються, ведуть боротьбу сьогодні. Дивіться, от, там ще УПА на 14 жовтня збирається. Ну, бачите, УПА збирається провести марш по принципу, якби як марші проводять там в Кремлі. Да? У нас марші і паради тут проводяться. Це який це марш може бути на теренах України УПА, які в той час, коли наших добровольців здають в Москві офіційно? Коли? Не було такого і не буде в Україні, щоб українська повстанська армія, яка складається з вільних українських людей, казаків, щоб марширувала в той час, коли ганьбиться Україна і Кремль захопив Україну і на сьогоднішній день тероризує всіх, знищує їхніх дітей, знущаясь підйомами всяких там тарифів, тому подібне, і намагаючи нав'язатися нам, нав'язати нам, що це є реальна наша влада якась. Це не є влада. Це є злочинці, які проплачують своїм покидькам злочинцям для того, щоб... А може з Медведчуком? Медведчук ще є. Є така, то також, може з ним єднатися, з ким єднатися, об'єднуватися сьогодні, коли призивають до об'єднання. Давайте подумаємо, нема з ким об'єднуватися, бачите. Об'єднуватися може тільки народ між собою. І на сьогоднішній день Рустам Ташбаєв, Національний український конгрес перший, який пройшов в Празі, в антикомуняцькому місті, де також само колись проходив конгрес українських націоналістів, і завдяки цьому Україна сьогодні називається вільною і веде боротьбу проти цих кайдан кремлівських, червоних, до сьогоднішнього дня. І до сьогоднішнього дня, на сьогоднішній день і ми, от що, скажіть мені, там, Ярош, там, Карась, там той, ці там Білецькі, ці там політичні там товариші. Може я якось українською мовою неправильно
якось, може, там слова якісь не такі правильно в цьому тому, що я все казав. Так же ж, ну, скажете, та він, це все, що він казав, то таке, але ж бачу, українською не дуже він так володіє, якось так там проскакують словечки. Може, такі аналізи, все, що проти мене можна сказати, проти того, що я кажу. То да, буду навчатися, буду вивчати українську мову. Але духом ми відрізняємося від цього патріотичного руху. Тому що цей патріотичний рух не є патріотичними рухами. А вивчити мову, як наші діди казали, вони приїжджали сюди, мали своїх вчителів, і акцент гуцульський мали. І знищували тут сотні на наших теренах комуняцькі, які бігали тут. Ми все знаємо цих псевдонаціоналістів, які тільки підтримують цю владу, які тільки підігрують її на руку, а українському народу розказують, що вони ведуть з ними боротьбу. Це є штучно створена така опозиція в вигляді патріотичних рухів українських, а насправді це партії звичайні, які так само визнані Конгресом на сьогоднішній день нелегітимними, це Верховна Рада, і це все є прокремлівська наволоч. Це є все одна і та ж сральня Кремля. Тому об'єднуватися треба з українцями. Українці на сьогоднішній день проводять так само Конгрес, і ще й в самому тому місці, де проводили раніше. Будується та ж сама Українська Народна Армія в зв'язку з такою ситуацією. Є єдиний кандидат у нас на сьогоднішній день, щоб ми не сказали, що ми тут терористи якісь. Іван Бубенчик, який стріляв беркутів нахрен і цих злочинців з самого початку і знищував, ліквідував ворога України. І йому плюс, бо це герой України, якого на сьогоднішній день ця система на чолі з прокуратурою, МВС і тому подібне намагається втюхати, що він є вбивця, а не герой, тому що він вбивав беркутів. Слава Беркуту! Так? От ця система сьогодні каже. Так. І Володимир Володимирович, він слідкує за тим, щоб таких людей обов'язково схопили, злочинців, і посадили, як Азаров каже, терористів, майданівців. Але не всю Україну ще добили і не доб'єте ніколи, бо це неможливо. Вже коловрат і історія показує, що неможливо нас подолати, Україну. Тому на сьогоднішній день все це маячня, це політичні проститутки ці всі, які називаються там якимось гаслами України. Сьогодні українці об'єднуються разом з собою. І всі добровольці на сьогоднішній день, і всі побратими. Це є українці. Це є ті, хто не підігрував цієї системі, не жав, не тиснув руки вбивцям націоналістів, не брав орденочки там від цих якби зрадників прокремлівських. А це люди, які дійсно розуміють ситуацію, що якраз можу. Вибачаю, що там просто дзвонили мені. Я б це Рустам там. Потім перезвоню, друже. Дивіться, ситуація настільки така серйозна, що ми маємо зрозуміти, що ми запрошуємо всіх хлопців, ми всім раді, але з тверезими мізками, з проукраїнським налаштованим духом і з повним розумінням, що севдепівська армія на сьогоднішній день на чолі з керівником партії регіонів, з членом партії регіонів Муженка, це є прокремлівський налаштований елемент. Це є практично армія, яка знаходиться під повним керівництвом серпа та молота. Це Кремль. І завдяки їм наших побратимів в котлах знищували. І знищують, і садять сьогодні. І ловлять, і репресують. І вбивають, і розв'язуються більше, взривають склади,
підривають, роззброюють Україну як просто звичайного чоловіка. Отак от шманають їх сьогодні. Нічого вони, ніякої безпеки вони не несуть для українського народу, а лише знищують. Ніяких правоохоронних органів не існує. Це є орган Кремля, який диктує сьогодні Україні як рабам, що треба робити, куди рушити і як себе поводитися. Тому єдине на сьогоднішній день, я як українець, це моя особиста думка, єдиний конструктив, це той самий конструктив, який в віках був у проукраїнським. Це УПА, Українська повстанська армія, яка не марширує, яка робить справи, яка УНА, Українська народна армія на сьогоднішній день, яка зародилася, які є командири на сьогоднішній день легіонів, п'яти легіонів. Нарада є командирів, які сотники вже будуються по містах і курені у кожного легіону. Саме УНА це є дійсно те, що можна назвати українським військом. І чому не об'єднуватися в українське військо? От чому? Це те, що Ташбаєв там сказав. Чи то Токій сказав, він там якийсь непонятний. Чи то Бубенчик, він розтягнутою рубашкою. І за цього не треба сюди. Чи чому, питання мене виникає, чому нема розуміння, що у тих патріотів, да, які там призивають на марші, на всякі ці, тому що їм це не цікаво. Вони розуміють, що це не є проект, це не є взагалі конкретна яка структура, яка має за собою грошовий якийсь там банк, і з нею, ну що з нею робити? Просто ото бігати там по лісах чи що. Тому саме на сьогоднішній день не ті, хто системні, вони не реагують. Вони вже поставили, як там кажуть, на Юлю, да? І Юля. І Медведчук каже Юля, і Порошенко каже Юля, і Аваков буде казати Юля. Всі будуть казати Юля. Бо нас всіх повбивають. А скоріш за все, вас всіх повбивають. І слава Богу. І так має бути з кожним, той, хто таке кровопролиття приводить до своєї хати провокативно, заради хліба, щоб з'їсти ще побільше хліба. І десь відпочити, щоб йому зручніше жилося. І стільки лиха і горе принести в нашу державу, а потім вважати, щоб собі создати якийсь такий оберіг, типу Юля, то я хочу вам сказати, що є такий бубенчик, який по всіх вас вже звинить. Є такий український народ, який гуртується, який ми зазиваємо зараз гуртуватися і будемо зазивати. І якщо треба приймати бій проти Кремля, ми разом з українським народом, не на чолі з якимось там, вибачаюсь, прокремлівськими покидьками партії регіонів, які повдягали там куча погон, і паркан перестрибнути не можуть, що свині прокремлівські. Не з тими генералами, а з генералами, які стримали зброю, були в бойових виходах і нюхали порох і знають, що це таке. Саме з такими генералами ми будемо будувати українську народну армію, яка вже будується. І так само ми призиваємо всіх українців не реагувати на прокремлівську мобілізацію, антинародну, антиукраїнську, а і на севдеповську армію, яка на сьогоднішній день може називатися там ким хочеш, там всякі поліції, там придумають тут нам там Нацгвардія, там і ще щось, це баламутство їхнє, це там Генпрокуратура, яка віддає наших побратимів на смерть, що їх катують там в Москву. Це все є прокремлівська наволоч. А мобілізуватися ми призиваємо українську народну армію, яка на сьогоднішній день є спротивом антикремлівським. І це є український народ. На чолі з єдиним кандидатом Бубенчиком Іваном і з владою
і силою як виконавчий новий орган, який сьогодні народжується в Україні і народився вже, це Конгрес, який приймає рішення, і як в Умані було прийнято рішення людей, що саме запропонувати на другий Конгрес, народ, який прийшов, він запропонував забрати владу і віддати владу народу. Отака пропозиція на Конгресі. Щоб пропозиція людей звичайних в Умані, які збиралися прихильники Івана Бубенчика і Конгресу, щоб на другий Конгрес цю пропозицію розглядати. І другий Конгрес буде розглядати цю пропозицію, і іншого шляху нема. Влада – то є народ України по Конституції України в правовому полі. І конституційний лад порушують сьогодні саме ці стовпи, стойла – це Кремля, які називаються поліція, там називається там на чолі з Амбройськиними сепаратистами, там якась армія на чолі з Муженко, партії регіонів, Ригів, армія Ригів, і армія і поліція сепаратистів, біркутів, які раз у нас тут кровопролиття таке розповсюджує. Генпрокуратура на чолі з зрадниками, Єнінами, там всякими кацапами, які здають наших побратимів, добровольців. Це все є прикремлівська наволоч, яка тут намагається нам погрожувати, намагається українців залякувати, ставити в стойло українців. Але насправді це є стойло Кремля, яке ми маємо поставити в стойло тут і просто знищити, навіть не даючи вийти їм, як вони вибіжали тоді, коли з Майдану тікали, там на Богдани запригували, тікали, як якісь, я не знаю, баби з цими вороб'ями своїми шевронами, тікали, плакали там, сиділи у Пшонка там, куди нам біжати, дзвонили там, коли нам тікати. І оце все їхня така система просто обосралася, заплакалася і не знала, куди діватися. А зараз вона йде в найми бистренько реформуватися і знов-таки піднімає свою бороду і своє подборіддя прокремлівське червоне. Тому цієї системи в Україні не має бути. В Україні має бути конституційний лад згідно законодавству, а те, яке наголошує, що ніхто не має права узурпувати владу. Бо влада є єдина, це є народ. Єдиний суверенітет влади – це є народ, який виконує свою владу через виконавчий орган. Що їй було запропоновано народом на зустрічі з Іваном Бубенчиком? Визнати виконавчий орган Конгрес, а не Верховну Раду. І щоб Конгрес навів, був як двигуном заведення конституційного ладу в Україні і в правового поля. Що народ є влада, який має право голосувати, обирати свою майбутню долю, а не кучка, когортка якихось недорозвинутих, там, я не знаю, геїв чи якихось там мажорів, які клацують ці кнопки, і там щось, вони, типу, вони великі депутати, сидять свої лексуси і якісь. І це є гидота прокремлівська. Це не є влада. Це не є виконавчий орган у нас в державі. Це є зрадники, це наволоч прокремлівська. І всі ці партії, які там під егідою там патріотизму намагаються називати, це є все їхня вся метастази, ці клітини ракові, які розповсюджуються у нас в Україні, які ми маємо просто цю пухлину вирізати, зробити цю операцію. Так що не падайте духом, друзі, буде все чітко. Значить, висновки такі. СБУ – це ФСБ, МВС – це є прокремлівський апарат, беркутів і всякої наволочі там, які нам тут сепаратистів. Генпрокуратура – так само, це є все прокремлівська наволоч, яка здає наших добровольців. Оці генерали, які там, я ще раз повторюсь, паркан перестрибнути не можуть, свині прокремлівські, які очолюють сьогодні ЗСУ,
завдяки їм взриваються сьогодні склади, вже де вони роззброюють за наказом Кремля. Таким чином, тактично таким чином Україну і українські війська. І запевнюють всіх, що все розберемося, все буде нормально. Це є тлумачення, і вони роблять з нас ідіотів. Ніяка відставка не може повлияти на ситуацію в державі, повірте мені. Відставка кого? Пса одного прокремлівського з заміною на пса іншого прокремлівського. Ніколи в житті не зміниться, поки ми не виштовхнемо з України це стойло кремлівське, яке не є проукраїнське. Це є просто стойло Кремля, яке знищувало нас на Майдані проти українців, яке це МВС, СБУ, яке вилавлювало хлопців, ставило на коліна і ножі всовували куди тільки попало, і сказали, щоб співав український гімн, Бандера й назвали. Це є все покидьки Кремля, які на сьогоднішній день намагаються нав'язати нам думку, що ми, щоб ми вірили, що це є наші якісь там правоохоронні органи. Ніколи в житті в Україні вони не були проукраїнськими. Тому всім, друзі, бажаю пришвидшити мобілізацію Української народної армії, згуртуватися в нараді командирів, в обличчя нараді командирів. Так само запрошуємо всіх офіцерів, які не втратили ще честь і гідність, які проукраїнськи налаштовані, долучатися до праці Української народної армії, війська, і рушити вперед на чолі з єдиним кандидатом Іваном Бубенчиком, який зовсім не опозиціонується з олігархатом на сьогоднішній день, і є наш, якби, такий механізм, грубо кажучи, який розрушує сьогодні цю гібридну всю нам оце оману, яка насунулася на Україну. МВС є злочин, прокуратура є злочин, ФСБ, СБУ – це є злочин, Верховна Рада – це все є злочин, це є Кремль. Тому ми проти цього. Давайте з Богом, люди, мобілізуємося і рушимо. Гряде другий конгрес, не забувайте, який буде приймати остаточні рішення і за наказом влади в Україні, яка є влада, а це народ, Українська народна армія буде приймати всі міри і заходи для того, щоб ліквідувати противника і ліквідувати диверсантів, які знаходяться на наших теренах і намагаються нам нав'язати думку, що вони є проукраїнська якась влада чи ще щось. Весь олігархат має бути заарештований негайно і нести відповідальність за те, що вони робили всі ці роки. Давати доповіді. І так само я вірю, якщо треба буде, затягнемо Михайла Саакашвілі ми офіційно з візитом сюди, якого так любить Путін. Ми покажемо те, що ми маємо право вирішувати і давати накази прикордонникам і всім структурам українським. І вони мають виконувати проукраїнські накази, а не прокремлівські. І будемо проводити реформи. Але, по-перше, ми маємо розуміти Бог і Україну. Слава Богу!